Київ отримає 5 додаткових мільярдів з держбюджету на медицину та освіту. Але на будівництво мостів та метро цього року не вистачить. Сьогодні у столичній міській адміністрації презентували цьогорічний проект бюджету. Зібрати планують 22 мільярди, а от витратити всього 20. Серед плюсів – відсутність вилучень із скарбниці міста до державного кошторису. Вже на наступній сесії бюджет презентують депутатам. Мер Віталій Кличко сподівається, що його якнайшвидше приймуть. Нам дали можливість наповнювати бюджет з транспорту, нерухомості і акцизного збору, який також залишився зараз, наповнення бюджету залишилось в місті Києві. Нам також дали субвенції в розмірі 5 мільярдів на освіту та медицину.